Доброго ранку, 8 година. Служба новин Суспільного мовника «Поділля-Центр» продовжує інформаційний день. Нагадую, сьогодні понеділок, 24 червня. В студії для вас працює ведуча Світлана Поробок. Аварія на Чернелівському водогоні сталася вчора в день біля села Велика Калинівка Хмельницького району, повідомляє прес-секретар Хмельницькводоканалу Анна Помаранська. За її словами, у частини хмельничан, в домівки яких надходить вода з Чернелівського водогону, вчора та сьогодні вночі не було води. Водопостачання остаточно мають відновити сьогодні. Це відео, відзняте на телефон, надіслав нам хмельничанин Андрій, який не назвав свого прізвища. За його словами, у неділю він відпочивав на Південному Бузі. На кадрах видно, що вода в річці брудна, з зеленими плямами та піною. За словами чоловіка, який надіслав нам це відео, на річці були й відпочивальники, які не зважали на брудну воду та непрозорі зелені плями і купалися. Від чого утворилися на річці такі плями і чи не нашкодять вони здоров'ю відпочивальників, наші кореспонденти протягом дня намагатимуться з'ясувати в екологів. Від сьогодні до 28 червня в кількох мікрорайонах Хмельницького не буде газу, повідомляє керівник Центру зв'язків з громадськістю та ЗМІ ПАТ «Хмельницьгаз» Леся Андрейко. За її словами, газівники перевірятимуть внутрішньобудинкові системи газопроводів та проводитимуть їхнє технічне обслуговування. Якого дня, на яких вулицях абоненти залишаться без газу, можна дізнатися на сайті ПАТ «Хмельницьгаз». Півтори сотні хмельничан, яким за 50, а також їхні діти та онуки, в неділю ввечері прийшли на танці в парк Тараса Шевченка. Ретро-вечірку щонеділі влаштовує культурно-мистецький центр «Ветеран», повідомляє художній керівник центру Михайло Люшня. Це один із заходів, які проводяться у культурно-мистецькому центрі «Ветеран» для людей похилого віку. І не лише для людей похилого. Ви подивіться на нашій ретро-вечірці. І дітки, і молоді люди, і всі танцюють, всі продають один другому настрій. А який репертуар? Ну, який дискотечний репертуар. Ми стараємося, щоб був і сучасний, ну і поєднуємо його з ретро-репертуаром трошки. Є навіть іноземці приходять, приїжджають за кордону люди і танцюють, і радуються, і дякують нам за ці вечірки. Кращим і найактивнішим танцюристом голова обласного відділення Всеукраїнського об'єднання ветеранів Тетяна Галушко після завершення вечірки вручає призи, які двічі отримувала завсідниця таких ретро-вечірок Валентина Андрійчук. Я з першого дня і кожен раз, один раз тільки пропустила, я завжди ходжу. Так що вже і призи тут отримала. Я танцювати люблю, і того я завжди сюди ходжу. Неважно, я кажу, це для душі. Художній керівник Михайло Лушня каже, танці для літніх людей почали влаштовувати минулого року. Минулому році не мали апаратури, то раніше його прикрили, то нам спокою не давали ветерани. Коли будуть танці? Коли будуть танці? На цьому ми будемо завершувати наш випуск. Продовжить ефір каналу «Поділля-Центр» «Твій ранок», а ми з вами зустрінемося за півгодини. До зустрічі!